передача «Недосказаної». З вами Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – «Крещення в православній церкві і за її межами». Православна церква має свої 7 таїнств, між якими таїнство крещення. Що значить для християнина крещення, в якому возрасті і при чию помочі? У православної церкви таїнство крещення являється первим, через якое всякий віруючий входить в єдинство з церков'ю. Як сказано Господом, хто не родиться від води і духа, не може вийти у Царство Божие. І рождений від води і духа і є таїнство крещення, яке являється двер'ю в духовний світ. Таїнством крещення кожен віруючий присоєдняється до церкви, як імплантують кліточку до живого організма, в даному случаю організма Церкви Христової, глава якої Христос, і сама церква є тіло Христово. Крестять діточок наших уже на 8-й день після народження, а при опасності смертельному крестять зразу, прямо на місці народження, або, як тепер в лікарні, якщо нема священника, то любий православний християнин, люба медсестра, лікар можуть тихенько взяти теплої водички і 3 рази залявши на головку дитинки, произнести формулу «Крещається раба Божия Марія, во ім'я Отця, Амінь, і Сина, Амінь, і Святого Духа, Амінь», і все. Якщо дитинка вижила, передають батькам, що дитинка уже хрещена, і коли священника запрошують крестити дитину, священник на всякий случай повторяє оту формулу, но вже з одним словом. Крещається раба Божия Марія, а ще не крещена. Во ім'я Отця Амінь, і Сина Амінь, і Святого Духа Амінь. В такому случаю є гарантія, щоб дитинка була при будь-якому случаю хрещена. Якщо дітки крестяться в більшому возрасті, є можливість їх приготувати, щоб розказати їм, що таке віра во Христа, хто є Господь, що таке церква і крещення як вступлення у великий організм, велику сім'ю дітей Божих. Якщо крестяться люди в старому віці, та сама картина. Ну що ж, най Бог дасть, що хто прийняв крещення во ім'я Ісуса Христа, має пам'ятати, Він ще десь тимчасово відійшов, або не мав можливості прийти до церкви, або ті люди, які десь виїхали за границю і рядом не є православної церкви, він у любій точці світу являється членом церкви. І в будь-який момент, коли прийде у тому місті, де є у нас Церква Христова, має можливість причащатися і війти в вічний світ як дитина Божа. Як відноситься православна церква на християнське крещення извне православ'я, наприклад, у католицтві, уніатстві або протестанстві? Пам'ятаю, у совєтські часи в тих містах, де компактно жили римокатолики, а церков не мали, було рішення синода, що римокатоликів приймати в общенні в церкву через таїнство миропомазання, крещення, яке совершили християни вне православної церкви, наприклад, католиків, уніатів або протестантів, приймається до уваги у православній церкві, но в ідеальному рішенню православні священники крестять заново. В тих случаях, де живуть католики, компактно не мають церкви, вони можуть бути прийняті до причастя через таїнство миропомазання. І католики, і греко-католики. Для протестантів повинно бути повне нове
крещення, невзирає на те, що вони приймали у своїх організаціях. Яка роль при хрещенні дітей хресних родителів, по-нашому баточка, маточка, а ведь нанашка і нанашка? Це можуть бути хресними неправославні. Коли ми крестимо дитину, то ми пам'ятаємо, що в Старому Завіті обрізання Господь благословив совершати на 8-й день. І ніхто не з'їдав дітей, розуміють вони це, не розуміють, що таке обрізання. Тим більше обрізання, як тоді, так і нині, у тих народів, які сохранили старозавітне обрізання, від болезненної і опасної для життя, для здоров'я. Но, однако, ні батьки старозавітні не виясняли, чому же треба на 8-й день обрізати младенця. Обрізанню був подтверждений і сам Спаситель Христос, Господь, щоб бути приналежним богоізбраному народу согласно приписів Старого Завіта. Но уже в Новому Завіті апостол Павел пише, що старозавітне крещення і обрізання то було прообразом новозавітного крещення, обрізанням нерукотворним, тобто не ножицями, не ножом, а обрізанням первородного гріха від серця. І такий чоловік, котрий прийняв хрещення во ім'я Ісуса Христа, став новозавітною дитиною Божою, і вже ми, діти Нового Завіта, являємося також обрізані, тобто крещені, но обрізанням не рукотворенним, а обрізані Духом Святим, наслідники Царства Божого.